Ви давно хотіли привести тіло у форму, проте сильні навантаження та виснажуючі тренування не для вас? Займіться стретчингом. Цей напрям стає все дедалі популярнішим, проте не всі знають, що це і яку користь приносить. Олеся Соболик розповідає, стретчинг походить від англійського stretch – тягнутися, розтягуватися. Тренування спрямоване на інтенсивне розтягування всіх груп м'язів і сухожиль та чудово підходить для загального схуднення. Вже через місяць інтенсивних тренувань помітно перші результати, і це без особливих фізичних навантажень. Водночас стретчинг цілком безпечний для новачків, оскільки ризик травм за правильного виконання мінімальний. Стретчингом можна займатися у будь-якому віці, він не має протипоказань і досить швидко приводить фігуру у форму, а тіло робить струнким і підтягнутим. А тобі подобається займатися стретчингом і чому саме? Я люблю розтягуватися і я дуже добре сідаю на шпагат. Мені подобається ходити на ці заняття, бо я тут навчилася те, чого давно хотіла і навіть ще більше. А що саме? Шпагат, колесо і багато іншого. Буде цікаво і всіх устягують. Устягувати сподобається, так? А що ти вже навчилась? Я навчилась любити метал і навчилась любити мостик від землі. Я навчилася весело, але трохи не можу, але є трохи шпагат, я вмію, так. Різку вмію. Вмію ще багато чого. Олеся навчає стретчингу діток від 4 років. Каже, результати очевидні. Вже за півроку діти сідають у шпагат. Дорослим знадобиться більше часу, але все залежить від фізіологічних особливостей і попередньої підготовки. Навіть і бабуся займається стретчингом. Насправді дуже відповідає стретчингу дихання. Не так, як гімнастика відрізняється стретчингом, тому що стретчингом займатися набагато легше. Для здоров'я, для довголіття, для краси. От. Ті, хто хоче навчитися сісти у шпагат, не вміючи. От. За скільки часу, займаючись стретчингом, можна фігуру підтягнути і привести в форму? Ну, я вважаю, якщо займатися стретчингом так міцно рік, то можна здобути багато так над собою зусиль, ну, отримуючи багато зусиль над собою, вміти сідати на шпагат, хоча б один точно навчитись. Тому що ще у вас буде температура тіла трішки, от, коли м'язи будуть боліти. Тобто будуть спалюватись калорії? Так. Фахівці кажуть, однією з головних переваг такого тренування є відсутність навантажень на серце. Крім цього, розтягування покращує циркулювання крові і лімфи в організмі. Ще один плюс стретчингу – корекція постави. Уже за місяць тренувань можна відчути, що тримати спину прямо стало значно легше.